Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про державну політику щодо наркотиків. В нашій студії регіональний координатор проєкту «Реакт» у Дніпропетровській області Леонід Власенко та регіональний представник Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «Волна», документатор проєкту «Реакт» Руслан Воєводов. Леонід Власенко – регіональний координатор проєкту «Реакт» у Дніпропетровській області. За фахом лікар-психіатр-нарколог, дослідник, вивчав лікування залежності у клініках Нью-Йорка, автор низки публікацій замісної терапії, член Європейської асоціації з лікування опійної залежності та Європейської асоціації зменшення шкоди. Улюблена страва – фарширована риба. Хобі – активний відпочинок, плавання. Життєве кредо – сине іре ет студіо – без гніву та упередженості. Руслан Воєводов – регіональний представник Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «Волна» у Дніпропетровській області, документатор проєкту «Реакт», переселенець. З 2015-го – кейс-менеджер у проєкті «Психосоціальний супровід учасників замісної підтримувальної терапії», волонтер, активіст спільноти людей з наркозалежністю, учасник замісної підтримувальної терапії з 2009 року. Улюблена страва – кава та чизкейк. Хобі – гра на гітарі, спів, віршування. Руслане, Леоніде, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Доброго. Тож, сьогодні ми будемо говорити про те, чи є можливість в Україні для людей з наркозалежності повернутися до нормального життя. По-перше, я думаю, варто обозначити, що наркозалежність – це хвороба, а не злочин. І я думаю, що Леонід, як лікар, продовжить ось, що таке наркозалежність. Ну, дійсно, наркозалежність входить до класифікації хвороб психіатричних, і це зараз кваліфікується як психічний та поведінковий розлад. Тобто таке ж захворювання, як і багато інших психічних розладів. І більшістю опікуються цим захворюванням лікарі, а також соціальні працівники, які здійснюють цю так звану соціальну реабілітацію, яка є дуже важливим компонентом системи заходів лікування залежності від будь-якого препарату наркотичного. Або є так звані психотропні засоби, які не входять в перелік наркотичних препаратів, але також викликають залежність, і ми всі знаємо, це найпоширеніший алкоголь, наприклад. Так? Є деякі снодійні препарати, тютюн той самий також викликає залежність, і все це в ті самі ходи класифікації хвороб МКБ-10. Леоніде і Руслане, до речі, я перед тим, як готувалась до ефіру, подивилась фейсбук-сторінку Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «Волна». Ви є регіональним представником її у Дніпропетровській області. І вона насправді закрита група, і там є опис. Ця група створена наркозалежними України для наркозалежних України. Наша мета – об'єднати всіх, кому не плювати на дискримінацію, стигматизацію, інші неосвічені погляди і стереотипи суспільства. Вважаємо, що гідні поваги, розуміння суспільством тієї проблеми, з якою ми зіткнулися в своєму житті. Взагалі, от до вас питання таке, от, чи є можливість, дійсно, от те, що я наголосила одразу, чи є можливість в Україні для людей з наркозалежності взагалі при бажанні повернутися в суспільство до нормального життя? От якось таке, може, філософське питання, потім більш детально будемо обговорювати. Ну, почнемо з того, що ви правильно висловили свою думку. Бажання – це перше, що потрібно бути у чоловіка, якщо він бажає якось вернутися до суспільства і розпочати своє життя. Я буду російською, мені так зручніше. Так, будь ласка. Все одно на даний момент
все те институции, которые есть, и в большинстве своем у них модель лечения осталась старая еще постсоветского периода. И в большинстве своем врачи-наркологи, которые работают, они так вот, что единицы прогрессивных, таких вот, как Леонид Витальевич, допустим, которые мыслят, что нужно делать, как нужно делать правильно, и понимают в этом, и имеют большой опыт. А в основном все приверженцы как бы старой модели, там, где была коральная у нас система. И ну, при большом желании человек, если хочет, он выходит с этого. Сейчас есть программы заместительной терапии, которые помогают людям сохранить свое здоровье и начать, по крайней мере, делать первые шаги для того, чтобы как-то выйти повернутися до, до життя. Якщо можна, я додам трішки інформації. Дійсно, Руслан сказав, і це таки правда, що наркологія почала свою діяльність як окрема дисципліна ще за часів СРСР. І цей спадок СРСР, він дуже довго залишався, і навіть Руслан каже, що і зараз десь там є поодинокі такі випадки, коли він залишається. Але я хочу також сказати, що за цей час все-таки дуже багато є позитивних зрушень і є, скажімо так, ті послуги, які зараз надаються наркозалежним, які дійсно дозволяють їм, скажімо так, йти оцей процес одужання, реабілітації. Ну, про що йдеться? Перш за все, це такий комплексний такий підхід, який дозволяє, наприклад, хворим на опіоїдну залежність отримати замісну терапію. За часів СРСР такого не було. Давайте от ще пояснимо, так би мовити, для глядачів, що таке замісна підтримувальна терапія. Так. Ну, це визнаний у світі такий підхід, який дозволяє лікарям призначати засоби, які мають аналогічну дію, але є лікарськими засобами. І дозволяють хворим, які страждають опійною залежністю, утримуватись від нелегальних препаратів і налагодити таким чином соціальний свій статус. Тобто вони починають працювати, нормальні відносини сімейні і таке інше. Крім цього, ще в нас працюють і програми зменшення шкоди, яких не було за часів Радянського Союзу. Тобто навіть тим, хто, скажімо, на якомусь етапі, бо я вже казав, що залежність – це така хвороба, яка має декілька таких етапів встановлення. І на перших етапах дуже рідко, коли людина розуміє, що вона хворіє. В неї є така поведінка, яка направлена тільки на пошук цих наркотичних речовин. І дуже прикро, що на цьому етапі, якщо нічого, ніякі послуги їй не надаються, людина може дуже постраждати. Перш за все, це передача ВІЛ-СНІДу у нас. І оці програми зменшення шкоди, які приймають наркозалежних такими, які вони є, вони надають їм шприці, надають їм щеплення, які необхідні, щоб не переносити ці хвороби, надають необхідну інформацію, куди можна звернутися з приводу передозування або з приводу лікування. І це, звісним чином, покращує, скажімо так, якість подальшої їх реабілітації. З іншого боку, як казав Руслан, є такі залишки цього радянського такого менталітету, і вони періодично дають про себе знати. І от ця ситуація, що останнім часом так вона склалася, що намагаються якимсь чином протягнути так зване примусове лікування. Це, ну, дійсно, скажімо так, якимсь чином це повернення в часи, коли були ЛТП, коли були грати в наркологічних диспансерах. Ну, це така собі каральна наркополітика. Абсолютно, так. Да. Це така ідея, парадигма, що якщо людина не бажає, а суспільству це потрібно, то ми можемо її примусити це робити. Ну, скажімо так, система пряника і батага. Так, Леоніде, а взагалі в тих країнах, де створені гідні умови для допомоги, яким чином там взагалі існує ось ця державна політика, державна система? Там от наголошують на те, що варто допомагати, а не карати, так? І оскільки ви, ну, як ми вже бачили в довідці, вивчали лікування залежності у клініках Нью-Йорка, напевно, знаєте,
Тут, можливо, якусь, ну, не те, щоб статистичні дані, але взагалі, напевно, набагато більший відсоток людей має можливість цього повернення до життя з залежностями в тих країнах, там створені ось ці умови, допомоги все ж таки. Розкажіть, будь ласка. Ну, це досить складна така ситуація, бо ви знаєте, скажімо, якщо говорити про Сполучені Штати Америки, це країна, яка дуже потерпає від цієї наркозалежності. І свого часу був такий вислів вживання наркотиків, наркоманія, як ми її називали, вона називалася американська хвороба, бо дуже багато людей, які страждали на ці розлади. І дійсно, свого часу Америка, вона запроваджувала досить таку репресивну наркополітику. І зараз, скажімо так, не можна казати, що цей американський досвід, він може бути якимось таким позитивним прикладом, бо за підрахунками соціологів, десь приблизно 60%, 50% усіх, хто сидить в американських тюрмах, це люди, які сидять за злочини, пов'язані тим чи іншим чином з вживанням або якимсь участю в обігу цих наркотичних речовин. І там це дуже велика проблема. Але все ж таки вони намагаються в цьому контексті якимось чином змінити ситуацію. Ви знаєте, наприклад, вони пішли більш по юридичному такому шляху. Наприклад, вони зробили градацію важкі наркотики, легкі наркотики. І зараз в дуже багатьох штатах, наприклад, вживання канабісу вже не є кримінальним злочином. Дивіться, є ж різниця, коли людина, скажімо, там 5 чи 6 років тому могла отримати там 6, 10, 12 років тільки за те, що в неї знайшли яку певну кількість канабісу, зараз може спокійно піти, купити це. Я вже не кажу про медичний канабіс, де він доступний для хворих людей. Тобто вони йдуть таким чином і потрошку змінюють політику. Більш ліберальна політика, звісно, в Європейському Союзі. І тут також, я кажу, йдуть і юридичним шляхом, і йдуть шляхом соціальним, коли створюють додаткові служби, сервіси. Ну, наприклад, вже ми казали про замісну терапію, казали про соціальні служби, які надають притулок наркозалежним. Там немає, наприклад, такої ситуації, що людину не пускають в притулок тільки тому, що він вживає наркотики. Наприклад, от у нас таке може бути, наприклад, як ти звернешся десь до притулку, тобі кажуть, якщо ти вживаєш наркотики, ми тебе сюди не візьмемо, живи на вулиці. Ну і, звісно, тут вже яка може бути реабілітація з цього. І також мережа реабілітаційних центрів, яка зараз потрошку розгортається у нас, вона таке проходить таке становлення з такого дикого стану і потрішку. Так, от, до речі, я пропоную одразу да. питання перейти до Руслана і до питання до вас. Взагалі, в якому стані ось ці реабілітаційні центри, чи є напевно, і псевдореабілітаційні центри, є реабілітаційні центри. Можете розповісти взагалі ситуацію по області? Так, або в цілому в Україні, якби по області наша організація проводила дослідження. У нас по сей час работала, сейчас мы сотрудничаем с психологом киевским, это молодой парень Артем Осипян, который входил в мониторинговую группу, которая занималась именно разработкой стандартов и мониторингом для реабилитационных центров Украины. Они провели очень много исследований, посетили очень много реабилитационных центров. Но вот скажу по Днепропетровской области. Днепропетровская область, значит, в самом Днепре, значит, мы рекомендуем по Днепру 3 реабилитационных центра. Нет, прошу прощения, уже 4. 4 реабилитационных центра по Днепру. Это, значит, Шанс, Виктори, Центр залежностей Андрея Шаповалова, при наркодиспансере реабилитационные услуги оказываются и в Кривом Роге Шанс Е. А скажите, а взагалі по Дніпру яка кількість усього? Насчитується по області около 300 центрів. На самом деле очень много. 300, але з яких от завдяки всій моніторинговій групі виявили усього 4, які рекомендують. Так, більшість центрів закриті, до яких моніторів взагалі не допускали. І, допустимо, я слышал такі історії від служби пробації, коли вони розыскивают свого клієнта, приходять туди, їм приходиться
вызывать наряды полиции, участковых, чтобы попасть туда, как бы, и получить доступ к этому человеку. Ну, если центр – это власність чия-то, туди дуже трудно, как бы, попасти. Насправді, центри, я так розумію, то ці псевдоцентри – це ті місця, там, де дуже багато порушень прав людини. І оскільки ви є документатором проєкту «Реакти», я так розумію, до вас саме звертаються люди, права яких порушили, і ви тоді їх документуєте. Так. Розкажіть, будь ласка, про це. Бувають випадки. Той рік був випадок, коли мені зателефонувала дівчина. Вона була в такому дуже подавленому стані. Казала, що її хлопця викрали. Саме вони проживають у місті Києві. А у неї була інформація, що його викрали в Києві, і він десь знаходиться на території міста Дніпра у центрі. Не знала ні назви центру, ні, как бы, ніяких даних, ні, окрім того, що він в Дніпрі, не було. Вдалося знайти цю людину? Вдалося йому убіжати оттуда, скажімо так. Вона дала інформацію, ми зв'язалися із прокуратурою, спочатку з київським прокурором, він мене вже состыковал уже з місцевими. В общем, когда мы начали эту ситуацию раскачивать, девушка позвонила, сказала, что парня, у него там было три побега, в общем, пока присылала его фотографию, там, где он был со следами от проволоки на руках, со следами удушения. В общем, несколько раз его ловили, били, садили на яму. В общем, ну, потом он как-то смирился там, его вывезли на работу, и оттуда он убежал. И вдалося втекти. Да. Леоніде, а загалом чому складається ось така ситуація з реабілітаційними центрами? Чи є взагалі ось така моніторингова якась група на державному рівні, яка перевірятиме їх, яка... чи взагалі вони не регулюються законодавством, якщо їх це така кількість? Це така, скажімо, така сіра зона. І ми знаємо про ті випадки порушень із преси, ми знаємо, як, скажімо, там рейди поліції є, якщо якийсь такий випадок трапляється, то тоді і перевірки йдуть, і все таке інше. Ну, це кілька років тому досить багато заголовків СБУ ліквідували. Але проблема полягає в тому, що це не тільки оця сіра зона, вона стосується тільки реабілітаційних центрів. Оцей проєкт РАК, про який йде мова, він покликаний для того, щоб фіксувати ті порушення, які є з представниками людей, які вживають наркотичні речовини, які здійснюються у усіх моментах їх життя. Наприклад, порушення поліції, коли вона безпідставно зупиняє, проводить обшуки, безпідставно затримує. І система полягає в тому, що наші документатори це фіксують, і це фіксується в онлайн-базі даних, і тоді, через деякий час, ми маємо можливість, по-перше, робити якісь статистичні висновки з цього, а по-друге, наші реактори також мають можливості, мають такі вміння, щоб реагувати на деякі випадки. Тобто вони можуть, як розповідав Руслан, подзвонити прокурору, там, допомогти написати заяву, там, звернутися до лікарів, якщо це якісь порушення є. Тобто направляють людину, як їй діяти, щоб допомогти. А якщо є такі випадки, коли людина не хоче, не бажає, таких випадків дуже багато, вони не бажають, скажімо так, конфронтувати з поліцією, з владою, бо знають, що до них таке є стигматизуюче упереджене ставлення. Тобто ти наркоман, які в тебе там можуть бути права, тобто поки ти не станеш нормальною в лапках людиною, ми тебе не визнаємо і твої права можуть бути порушені. Така буває ситуація. Тобто люди не бажають йти на цю конфронтацію, вони можуть тільки пожалітися нашому координатору, координатор це зафіксує і якимсь чином донесе до нас, що такі ситуації трапляються. Це так працює система REACT, і у нас доволі багато випадків, які фіксуються, і доволі багато випадків, на які є реагування, які позитивно закінчуються. Тобто потроху вже люди, скажімо так, розуміють питання, пов'язане з тим, що їх права можуть бути і повинні бути захищені. Руслане, оскільки ви є документатор цього проєкту «Реакт», розкажіть, будь ласка, це міжнародна організація, і людям взагалі, чиї права порушують, вони можуть до вас звернутися, і ви задокументуєте це, так? Так, задокументую, за потребою
якщо є бажання у чоловіка, який звернувся, ми надаємо фінансово-юридичну допомогу, перенаправляємо до нашого юриста волни або до партнерських організацій, які працюють в Дніпрі, та і приймальня УГСПЛ, Січ, і безоплатна правова допомога. Радимо, смотря по ситуації, яка все ж таки боротися за свої права і так буває, вистачає просто консультації, коли чоловік отримує алгоритми, як йому діяти, за цим алгоритмом він поступово починає діяти, відстоюючи свої права. Лев Даніде, от я думаю, варто вже, Руслане, переходити саме до законодавства, бо в нас час ефіру плине. Зараз на розгляді у парламенті є два законопроекти, які мають на меті змінити недосконале законодавство, так, яке надасть можливість повернення все ж таки до повноцінного життя людям з наркозалежністю. Леоніде, мабуть, давайте от загалом так про ці законопроекти, наскільки вони потрібні і, можливо, які проблеми мають. Болісна і дуже суперечлива ситуація, бо дійсно декларується те, що ці проекти мають на меті якось покращити ситуацію з тим, що наркозалежні потрапляють в тюрми, і нібито пропонується деяка альтернатива у вигляді такого примусу лікування. Але, як я вже казав, це дуже таке самообман, можливо, а можливо там інші якісь такі мотиви є у тих законодавців, які подали цей проєкт. Бо примусове лікування, воно не відрізняється дуже великою ефективністю, це по-перше. Проводилися останнім часом дослідження в тій же Америці, які показали, що немає практично ніякої переваги, а навпаки, навіть гірші результати у примусовому лікуванні у порівнянні з тим результатом, коли людина добровільно звертається, в неї є свій мотив. Тому, що пропонує цей проєкт, щоб було зрозуміло нашим слухачам? Так, наприклад, якщо людина скоїла якийсь кримінальний злочин, можливо, такий не дуже тяжкий там, або середньої тяжкості, як там написано, і вона має можливість бути звільнена від кримінального покарання, їй пропонується ще додатково пройти якийсь оцей реабілітаційну програму. Але питання полягає в тому, що сама ця програма, вона на цей момент не існує. В цьому самому законі написано, що цю програму, цей протокол повинен бути затверджено Кабінетом міністрів. Що туди буде написано, незрозуміло. У нас завжди відбувається така ситуація. Хочемо як краще, а виходить, якийсь кіт в мішку. Як казав колись Черновидін, яку партію не будуй, буде КПСС. Так і в нас. Яку систему лікування примусового ми не будемо будувати, щось воно все повертається в цю систему ЛТП, де ефективність була нульова і де йшли порушення прав. Ну, наприклад, простий приклад. Якщо людина скоїла якийсь невеликий злочин, і виявляється, що вона може бути звільнена від кримінального покарання, це окей, нормально. Тобто це нормально, якщо людина йде на пробацію, там ходить, відмічається, таке інше. Але виникає питання, а навіщо тоді, якщо у неї там є якось пов'язане, що ця молода людина там вживала, наприклад, канабіс? Що їй йти в той реабілітаційний центр, де знаходяться люди, які ці наркотики вживали десятиріччями? У них є досвід не тільки одного канабісу, а там ще й стимуляторів і цих. Ми це все бачили, коли це було, скажімо так, в кінці 80-х років, коли оця система ЛТП працювала, ми це бачили. Коли по декілька разів судимі персони, які мають дуже великий досвід вживання наркотиків, знаходились в одному приміщенні з зовсім молодими людьми, які випадково майже потрапляли туди, і виходили з іншими звичками, з додатковими звичками. Тобто це система, яка робила ситуацію набагато гірше. Я задавав питання, до речі, тим, хто дуже ратував за цю систему примусового лікування, оці реабілітаційні центри. До речі, зараз ситуація трішки інша. Якщо, скажімо, в часи СРСР за це платила держава, ну, скажімо так, ми не дуже знали, звідки ці гроші, наркодиспансери, таке інше, то питання, хто за це буде платити зараз. Бо, скажімо, я не знаю, скільки зараз курс реабілітації? Десь 10 тисяч гривень, так? От 10, 12, 14. І ви розумієте, що таке цей примусовий курс реабілітації 10 тисяч гривень тій людині, яка
навіть не розуміє, що вона залежна, там, що вона, що їй потрібне це лікування, або яка, ну, скажімо так, навіть про це не гадає, вона все життя вживала і хоче продовжувати вживати ці наркотики, або зовсім про це не задумується. Чи це буде якась цього ефективність? То дуже велике питання. От, до речі, питання таке, чи є програма взагалі для підлітків, наприклад? Це питання. У нас, до речі, було відділення, було відділення свого часу в наркологічному нашому диспансері, зараз центр, яке опікувалось підлітками. Але, наскільки мені відомо, це одне, мабуть, було єдине таке відділення на всю Україну. Тобто це підлітки, це велике питання, бо там виникають дуже такі складні ситуації юридичного характеру. Тобто опікуни, хто повинен це ініціювати, бо людина, яка неповнолітня, ми не можемо на свій розсуд починати її лікування, треба згода. Згода її законного представника. І де цим людям робити цю реабілітацію, теж велике питання. Тобто це, дійсно, це питання, яке поки ще не вирішено в процесі. Хоча насправді от ще таке велике питання, що діти, насправді наркотики, ну так би мовити, нескладно в Україні дістати підліткам, так? І багато неповнолітніх в віці до 18, ще школярі спробували ось ці заборонені препарати. Так, зараз вік людей, які починають вживати наркотики, дуже низький. І вже в 12 років є випадки, то й раніше, що пробують синтетику, очень сейчас распространена это соли, спайсы. Везде мы можем увидеть эту наркорекламу на любом заборе, на любой стене. И имея мобильный телефон, никакой сложности не составляет перейти по этой ссылке в магазин. На самом деле, ось цю ситуацию, так? Я абсолютно з вами згоден, але це стосується не тільки ситуації з підлітками, це кричуща така ситуація, бо це така дуже вразлива група. Але виникає питання, якщо немає зараз фінансування навіть на лікування і реабілітацію тих, хто бажає реабілітуватись, до нас в організації дуже часто звертаються люди, які кажуть, як попасти на реабілітацію. Вони звертаються в ті чи інші реабілітаційні центри. Ну, добре, там, скажімо, є центри, які можуть прийняти людей безкоштовно. У нас є такий центр, я не знаю, зараз він працює, шанс там є зараз місця. Ну, періодично є, але вони звертаються в ці центри, їм виставляють прайс, на який вони можуть. Гроші треба знайти. Абсолютно. Ну, це тоді держава. Так, якщо держава має таку потребу, як наладити, так давайте не доводити до того, щоб людина скоювала злочини. Давайте таку систему налагодимо, як держава хай спочатку почне оплачувати те, що люди бажають. Це було б логічно, і ми б якось би це відпрацювали на цьому етапі, а тоді вже якось думати, яким чином це зробити там в примусовому чи в порядку там лікування замість покарання, наприклад, така ситуація. Де ці всі гроші візьмуться? Ну, це мені не зрозуміло. Ну і інша ситуація, я вже казав, це те, що проблема в тому, що люди, які не мають мотивів, бажання, вони не можуть бути в одному місці з тими людьми, які мають бажання і хочуть вилікуватись. Тому що це, я вам скажу, перший центр реабілітаційна програма, до речі, створювалась тут у нас у Дніпрі свого часу. Такий був легендарний такий лікар Леонід Саута, який створював цю програму. І він почав з чого? Він почав з того, що він відмовився від обов'язкової госпіталізації. Тобто оце все, що йому направляли, якщо там, немає міліція направляла, міліція направила, ми затримали на притоні, лікуйте. Привезла в кайданках, кайданки розкрила, написали припис, лікуйте. Викинула його і все, займайтеся хоч. А у нього ні бажання, у нього інші справи, там якісь борги, якісь інші відносини з іншими людьми. І такі люди просто створювали цю атмосферу, бо це реабілітація, Руслан підтвердить, це не індивідуальний процес, це процес груповий. Неможливо одну людину реабілітувати, це потрібна бути група якась. Якщо цієї групи людей, немає, і група однодумців, людей, які бажають, які однодумці, якщо це буде група людей, де один бажає, інший не бажає, і неможливо ніяк їх там розділити, то це буде проблема. І, до речі, оцей перший центр, вибір, він було затверджено на найвищому рівні, оця реабілітаційна програма, він у нас працював, а тоді свого часу перейшов в Полтаву і там вже працював як приватний центр.
Леоніде, Руслане, на жаль, у нас час ефіру вже сплинув, тому дякую вам дуже, що сьогодні прийшли і, в принципі, пояснили ситуацію з державною політикою. Дякую дуже за зацікавленість, бо це дуже важливі такі питання. Дякую за те, що стосується кожного. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. До побачення.